Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирта, і ми починаємо. Наше місто цікаве своєю історією, пам'ятками та забудовами. Якщо ви живете на лівому березі, то, мабуть, вам було б цікаво дізнатися, які ж є маршрути, туристичні маршрути, і як ними пройти. Саме про це будемо говорити з гостем, який розпочне сьогодні наш ефір. Це Антон Мухін. Антон Мухін – екскурсовод, і він водить усіх бажаючих такими туристичними маршрутами і показує, що ж цікавого є у нашому місті. Тому рада вас вітати у нашій студії. Добрий день. Добрий день. Пане Антоне, насправді багато людей цікавляться історією, але більшість, мабуть, живуть і все, і не думають, де вони живуть, як склалась там історія і так далі. Як ви вважаєте, чи є необхідність у вивченні того місця, де ти живеш, чи де ти працюєш, наприклад? Ну, мені здається, що все ж таки є сенс в цьому вивченні. Хоча, звичайно, що кожен, мабуть, обирає міру свого заглиблення в історію того місця, де він живе. Ну, звичайно, що це може стосуватися і району міста, і міста, і країни, в якій він живе. Все це створює певну картину. Да, і ми тоді, якщо ми маємо цю певну картину, можемо себе в неї вписати. Тобто, і це, я вважаю, що це важливий момент, пов'язаний з певним знаходженням свого місця в цьому житті і, в принципі, в історії. Звичайно, якби це гучно не звучало. Це збагачує людину, так чи інакше, але це ж цікаво, хто до тебе жив, можливо, тут, так? Хто побудував ту чи іншу будівлю. І взагалі, якщо люди знаходяться в якомусь місці, то це дуже добре, коли вони знають, там, скільки там років тому хтось іще тут був, так? Ну, насправді, це повинно бути цікавим, як найменше. З приводу тих екскурсій, тих людей, які приходять до вас, чи є якийсь вік, можливо, є люди там середнього чи старшого віку, чи навпаки, молодь, які цікавляться такими екскурсіями, і кому вони більше до вподоби? Ну, цікавляться люди, думаю, що різного віку, насправді, на екскурсії, які приходять. Хоча, мабуть, що більше все ж таки це люди там 35 чи 40 плюс, тобто із стар, ну, десь такого віку. Хоча насправді бувають і люди там якби, такого віку студентського, я не знаю, там, ну це рідко, чи не що, воно буває. Тобто різні насправді люди цікавляться. Хоча я думаю, що насправді ніколи не пізно зацікавитись історією, тобто її почати вивчати, тобто і як такий формат, можливо, знайомства першого з історією міста, це може бути екскурсія. Далі можна самостійно працювати, щось шукати, пов'язане з, можливо, і тим, де ти живеш, можливо, з своїм родоводом, чимось ще. Тобто, ну, у мене таких прикладів багато було. Люди приходили просто на екскурсію, а потім вже цікавились, починали самі щось досліджувати. І як почали навіть щось, можливо, розкопувати досить цікаве в контексті і своєї сім'ї, і, можливо, того місця, де вони живуть. Тобто таких прикладів достатньо було. Ви вже багато років, декілька років поспіль, ви ось займаєтесь цією справою, люди приходять до вас і разом з вами вирушають у подорож і знаходять щось для себе цікаве. Чи збільшився інтерес саме до таких маршрутів і хто саме викликає ось те, заради чого ви йдете і працюєте у цьому напрямку? Стосовно, ну, я вже 9 років проводжу екскурсію, більше 9 років, влітку, навчальне літо було 9 років. Звичайно, що можна сказати, що інтерес, він такий хвилеподібний, тобто він то збільшується, то зменшується. Я думаю, це залежить ще великою мірою загальної ситуації, яка є в місті, в країні, тобто, я не знаю, війни, економічної ситуації, зараз от пандемії і так далі. Тобто, ну, воно коливається. Але в цілому я вважаю, що, ну, мабуть, що є стабільний інтерес до історії міста з, можливо, невеличким таким зростанням. Зростання все ж є, так? Прослідковується. Ну, може невеличке, він кажу, таке сильно велике, але трошки, мабуть, все ж таки є. Більше гості цікавляться чи мешканці? Знаєте, справа в тому, що я більше, так би мовити, орієнтований на місцевих жителів, тобто на дніпрян,
їм розповідати. Хоча насправді не відмовляю і приїжджим, але все ж таки я можу сказати, що останні там, от навіть чим беремо ну, зараз специфічну ситуацію навіть до епідемії, то не так багато у мене було замовлень для людей, які просто приїхали з інших міст. Це буває, але не так часто. В основному я все ж таки більшу частину своїх екскурсій я проводжу саме для місцевих мешканців, для дніпрян, які хочуть пізнавати історію міста більше, тобто і цікавляться історією, тобто для них. Хоча, звичайно, що до приїжджих теж розповідаю, і дуже приємно, коли люди, які приїжджають з інших міст, коли вони таке не часто зустрічаються, але зустрічаються, коли вони зацікавлені більше, ніж просто поверхове знайомство з містом, тобто рівня оглядової екскурсії, а коли вони цікавляться якоюсь ну, більш детальними якимись моментами, архітектурою, я не знаю, якимись постатями, я не знаю, там української громади, єврейської громади, можливо, там мистецтвом. Тобто це цікаво, такі випадки бувають, і завжди це цікаво. Тому що я, наприклад, з свого боку, теж, коли я буваю в інших містах, то я намагаюся теж по можливості, не часто це виходить, бути теж на екскурсіях. Ну, послухати колег з одного боку, а з іншого боку дізнатися щось більше до стосовно історії цього міста, ну чи якогось місця. Мені це так. Цікаво. Ну, завжди, коли приходиш на екскурсії, то подобається тобі екскурсовод чи ні, от і як він може тебе захопити, і чим саме від того залежить ще і як екскурсовод підготувався. Чи може він розповісти щось цікаве, чи може він там щось додати, можливо, щось він там придумав, я не знаю. А як ви проводите екскурсії, чи є доля фантазії невеличкої, і, можливо, ви ще придумуєте якісь історії, і чи ви не керуєтесь цим? І лише ось конкретно спираєтесь на історичні дані? Ну, розумієте, тут просто такий момент, що я спеціально не придумую, але іноді так виходить, що не спеціально щось придумуєш. Щось кажеш. Як це не спеціально придумуєш? Ну, так. Тому що, насправді, як не існує чітко вивірених історичних фактів, які ну, якби є певними абсолютними, тобто чимось абсолютним. Завжди є певна інтерпретація, це будь-який історик вам це скаже. Тобто, да? Хоча не історик, ну, але трошки до історії має стосунок, але в такому аматорському форматі. То завжди ми, коли вже інтерпретуємо і подаємо якісь дані, які ми там прочитали десь навіть в документах, в дослідженнях якихось, да? у різних джерелах, то ми вже даємо це, вбудовуємо в певну загальну певну структуру, тобто, яка пов'язана з нашим світоглядом і з нашим баченням цих та інших подій. І тут вже хочеш, не хочеш, але щось іноді, може, додумаєш. І без цього неможливо. Але щоб спеціально щось таке додумувати, знаєте, спеціально цілі, там, створювати якісь там легенди міські чи ще, я цього не роблю і цього не підтримую. Тобто, так, я вважаю, ну, тому, я що насправді, так, тому що можна... я вважаю, що насправді в історії дуже багато є цікавого, і іноді це якби значно цікавіше, ніж щось просто придумане. Я з вами теж погоджуюсь на 100%, бо для чого ще додумувати? І так багато цікавої інформації, краще її донести якось цікаво, щоб людям захотілося прийти іще, подивитись на, можливо, на інші якісь експозиції, які є в місті, чи, можливо, там помилуватися тими будівлями, які є. Та і взагалі є знакові місця, де повинен побувати кожен. І чи можете ви зробити такий перелік? Але, вибачте, я ще не завершу. Просто ще так, один момент, що це один момент. А інший момент, звичайно, що це сама подача екскурсовода. І насправді тільки лише інформації і глибоких, там, глибоких чи заглиблення в історії міста, цього ще недостатньо, я вважаю. Це добре, це потрібно, це класно, тобто бути спеціалістом в цій сфері, але потрібна ще певна харизма і здатність тримати увагу людей і цікаво доносити цю інформацію до інших людей. От в цьому ще штука полягає. Тобто, тому що можна багато чого знати, ну, але донести не завжди, можливо, знаходити відповідну форму. Оце важливо. Тому, звичайно, що як тут поєднання, завжди екскурсовод поєднує певні історичні знання, але і здатність донести, це цікаво подати і зацікавити аудиторію, тобто своєю розповіддю. Тому це теж момент, він важливий для екскурсовода. Це певне таке мистецтво. А от харизма, що в екскурсовода повинно бути, от, що він додає до себе, щоб таким бути харизматичним? Що ви саме додаєте? Ой, не знаєте, це, я думаю, просто деякі речі, вони просто-напросто вже, їх складно відрефлексувати, і вони десь є певною мірою як заданими у людини. У кожної людини якось є свої якісь особливості, якісь такі класні моменти, які можуть зацікавити інших.
Ну, якщо так говорити, наприклад, це може бути почуття гумору, тобто один з важливих моментів. Да? Це може бути, я не знаю, здатність десь, можливо, якоїсь певної і акторської майстерності, певних межах, звичайно, що тут. Да? Тому що можна тут, як, треба тут певні межі знаходити, тому що не може бути тільки акторське, тобто буде повністю актором віддаватися цьому. Тобто краще йти вже в театр чи в кіно, а не бути екскурсоводом. Ну і є якісь можливі моменти, які можуть чіпляти інших людей і подобатись комусь. Але я розумію, що комусь це може не подобатись. Тому, умовно кажучи, теж потрібно знаходити свою аудиторію, тому що я розумію, що комусь це може подобатись. Така подача, комусь подобається щось інше, комусь подобається щось третє. Але ж вони знаходять вас, і ті люди, які залишаються з вами, значить, їм подобається те, як ви їм пропонуєте ось цю інформацію. Треба ще багато запам'ятовувати, мабуть. Дуже так, великий перелік інформації. Зазвичай за екскурсію, знаєте, ну, екскурсоводи запам'ятовувати зрозуміло, а людям, звичайно, що дуже великий обсяг інформації, зазвичай, іде. І кожного разу мені там говорять, от, після 3-годинної екскурсії, що ну, треба або записувати наступного разу, або ой, треба оце от обробити все, бо так стільки всього, багато чого нового. Тому ну дійсно інформації може бути багато. Для мене воно як нормальне, тому що я цим займаюся давно, і за 3 години то ще розповідається, тому що є така частинка з того, що там ну з чим доводилось працювати. Але для людей з незвички можливо, чи що не звикли так багато інформації спробувати, таку концентрованою, це багато. Ну вони втомлюються, мабуть, і за 3 години. Це звичайно години. Так. І пішки це все ж проходить, так? Пішки. Але коли холодно, то в мене є автобусні екскурсії в зимову пору року. Зараз, от в процесі от, карантину, да, у мене були навесні, і зараз, можливо, зараз я продовжу цей формат пізніше. Онлайн-екскурсії, де ходити не треба, але можна дивитися і слухати про якісь цікаві місця. Тобто є нові такі форми. Але не тільки пішохідні. Пішохідні – це основа, звичайно, що з цього починалось, і це залишається, але є ще інші варіанти. Є, знову ж таки, каяки, тобто на воді нічого екскурсії. Собі. І на воді навіть екскурсії. Так. А з приводу Лівого берега, що цікавого ви знайшли там і що ви доносите? Знаєте, Лівий берег, насправді, він такий досить проблемний, цей Лівий берег, з точки зору екскурсії, тому що там і було не так багато чого, ну і зараз теж залишилось не так багато. По суті, у мене на даний момент є тільки один маршрут, який присвячений Мануйлівці, колишній історичній, да? Або як радянський час називалась Воронцовка, ну, Мануйлівка є історична назва. Мануйлівка. Це фактично Мануйлівський проспект і те, що знаходиться навколо нього. То там існує декілька таких об'єктів, які можна подивитись, але все одно насправді не так багато, як хотілося б. Це є певні природні пам'ятки, які є дуже цікаві і унікальні для нашого міста. І, звичайно, що є архітектурні пам'ятки, ну і є певні, мовно кажучи, такі моменти, що ти показуєш це місце, що тут щось було, і про це є інформація, але ми не маємо зараз тут того, що було раніше цікавого. І досить часто навіть не маємо і якоїсь фотофіксації, на жаль. Тому тут не так багато, що є подивитись. Є дещо, але, звичайно, що в центрі міста, от правий берег, там значно більше. Звичайно, але ж люди, однак, приходять і хочуть дізнатися, що ж там на Лівому березі. Чим ви їх зацікавлюєте і куди водите? Ну, знаєте, чи приходять це питання, тому що та екскурсія, яка планується от на цих вихідних, вона буде вперше після 8-річної паузи. Тому чи приходять це питання ще? Але ж були все одно. Ну, 8 років тому. Так, на Лівому. Один раз. А, ви один раз лише провели. І, і що люди хотіли побачити? Чи ви зробили висновки потім? Тоді прийшло десь, мабуть, 10-12 людей, наскільки я пам'ятаю, що це було дуже давно. В принципі, людей екскурсія зацікавила, їм сподобалось. Але якихось таких от там висновків, знаєте, по цьому, що ти... Я зробив ті висновки, що, в принципі, не буду поки що робити, а зараз вирішив все-таки до цього повернутися і знову зробити. Тому що деякі нова інформація з'явилася, нові і трошечки об'єкти, як з'ясувалось, там виявилось теж. Але все одно, знаєте, тут такий момент, що все ж таки... Це не стане чимось таким постійним і супер, думаю, популярним все ж таки. Тут я на це не сподіваюся. Можливо, люди хотіли би щось побачити для себе, зафіксувати. І якраз ті пам'ятки, на які хочеться подивитися, то вони більше привертають увагу. Бо прийти на те місце, де колись щось було, і там, де немає ні фотографії, звичайно, нічого, то ну, якось не дуже, мабуть, сприятливо для людей. Вони очікують чогось більшого, мабуть, від екскурсій. Так,
Так, це їм дуже сприятило, але це те, що вимагає задіювати уяву, і, в принципі, вивчення історії неможливо без уяви. Це один з основних інструментів для вивчення історії – це уява. І в цьому сенсі воно потрібно. І можна би подумати, що дійсно це не так цікаво, але у мене теж бувають, ну, правда, рідко, але деякі маршрути, які або якісь об'єкти в якихось маршрутах, або навіть окремі маршрути у мене такий був, наприклад, там Катернослав, який зникнув, да? Коли ми просто ходили, і я показував місця, де колись були будівлі, яких нема. Хоча ж, правда, там були фото. І людям це було теж цікаво. Тобто іноді це теж цікаво, не так можливо, ніж як просто побачити і щось дізнатися про цей об'єкт, а коли немає, тобто уявити, як воно могло бути. Стосовно Лівого берега, думаю, що тут більше зацікавленість не в якихось конкретних об'єктах, яких мало, дійсно мало, а в самому місці. Тобто, що, знаєте, історію цього місця, історію тих людей, які там жили, і тих подій, які там відбувалися. Так, ну це теж потрібно, щоб це було, і особливо, мабуть, для тих людей, які, можливо, там мешкають, так? Лівий берег, це ваше рідне місце, тому повинна інформація бути. Так. І як от на ваш погляд, чи зараз в нашому місті настільки популяризується ця інформація от з приводу знакових місць? Звісно ж, багато хто про це знає, так, і про це пишуть, про це говорять, і на листівках навіть є такі невеличкі дані, так? А от взагалі про місто, про ті, можливо, невідомі об'єкти, про те, от Катеринослав, який зник, наприклад, про це менше говорять. Як ви вважаєте, як це можна популяризувати? Для чого це потрібно взагалі? Можливо, дітям в школі було б цікаво дізнатися, можливо, студентам в університеті. Я маю на увазі не специфічну спеціальність, там, це, якщо це історик, наприклад, чи дослідник, чи археолог, а взагалі широкому загалу. Знаєте, я думаю, що дітям насправді це не цікаво, і дорослим досить часто не цікаво, і студентам не цікаво. Питання в тому, що потрібно формувати певні тренди, тобто потрібно формувати інтерес. І це залежить від, ну, якщо ми беремо школу або вищі навчальні заклади, від викладачів. У мене такий досвід бував, що дійсно викладачі замовляли там, ну, ліцеїв, шкіл, університету нашого ДНУ, тобто замовляли певні екскурсії для своїх студентів, щоб їх зацікавити. Тобто це от так, тільки може, думаю, такому в приватному порядку бути. Стосовно популяризації якихось об'єктів, я вважаю, що навіть популярні об'єкти не сильно популярні і постаті. Навіть зараз розкручується така останнім часом сильна тема, там, я не знаю, поля. Я думаю, що теж, ну, більше знає, хто це такий, але я думаю, що насправді, якщо заглиблюватись, там, що він зробив, які місця з ними був пов'язаний, думаю, що мало хто знає про це. Навіть здавалося б, от ця персона, яка дуже зараз сильно розкручується, але все одно недостатньо, я думаю, що вона відома серед людей. Угу. Якщо брати різні об'єкти, то теж, ну, звичайно, те, що виходять якісь публікації, не знаю, там, дописи, якісь книжки навіть пишуться, і зараз цього стало більше, це величезний плюс, краєзнавцям пишуться ці книжки. Все одно, я думаю, що якби цього недостатньо. Тобто завжди все одно є над чим працювати, і завжди знайдеться якась там тисяча, десяток тисяч, сотня тисяч людей, які нічого про це не знають. Тобто, а живуть в місті багато років. Завжди тут насправді фронт робіт дуже великий. Я якраз хотіла сказати, що є над чим працювати, ну і вам також, бо все ж з'являються люди, які хочуть більше дізнатися про наше місто, і вони не лише з'являються, вони зараз і є, можливо, в когось не вистачало часу, не знали вони про такі екскурсії, а зараз захочуть прийти і захочуть походити вуличками нашого міста. Я так сподіваюся, що екскурсії буде у вас більше, і ось та ситуація з ковідом, вона все ж якось дасть нам можливість більше працювати і виходити на вулиці, ну, але, можливо, маски допоможуть, так, щоб все це було безпечно для нас. Тому бажаю вам успіху, добре, що прийшли, дякую вам, ну, і дякую. Сподіваюся побачити вас іще у нашій студії. А ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.